Міжнародна підтримка України має тривати і надалі. На цьому наголосила представниця Верховного комісара ООН у справах біженців Кароліна Ліндхольм-Білінг. У поточному році ця міжурядова організація планує надати допомогу понад 2,5 мільйонам українців. Хоча за підрахунками самого агентства, її потребує значно більше людей. І докладніше про це в наступному сюжеті. Третина населення України потребуватиме гуманітарної допомоги та захисту у 2024 році, а це понад 14,5 мільйонів людей. Такі дані агентства ООН у справах біженців. І увага міжнародної спільноти до розв'язаного Росією геноциду в Україні дедалі меншає. Тезу озвучила на брифінгу представниця УВКБ ООН Кароліна Ліндхольм-Білінг. Минулого тижня я зустрілася з подружжям, яке виїхало з Бахмута і зараз живе у Дніпрі. Ми запитали, чим і як можемо вас підтримати, що найбільше потрібно. І вони відповіли, що потребують передусім грошової допомоги, але також просили б, щоб про них не забували. Агентство ООН у справах біженців закликає до поновлення підтримки України. Ця міжурядова організація з початку Великої війни разом з партнерами надала близько 7 мільйонам українців послуги у сфері захисту. Зокрема, правову допомогу людям, які втратили свої документи внаслідок бойових дій. Окрім цього, забезпечили предметами першої потреби, у тім числі гуманітарними конвоями при фронтовій громади. Також посприяли у питаннях термінового ремонту помешкань та прихистку. Ми надали понад 270 тисяч наборів для екстреного відновлення житла сім'ям після обстрілів. Ми співпрацюємо з українськими будівельними компаніями, які також підтримують такі родини будматеріалами чи коштами на ремонт. Ми вже перекрили понад 27 тисяч домогосподарств. Почали цю програму у Київській області у липні 2022-го. Також у нас є проєкт з надання збірних будинків сім'ям, які втратили житло. Ще один важливий аспект – працевлаштування. За словами пані Кароліни, агентство дбає про професійну адаптацію внутрішньопереміщених українців. Ми розуміємо, що професійні навички, які люди мали до внутрішнього переміщення, можуть виявитися незатребуваними у нових місцях проживання. Тому у нас у пріоритеті допомогти з набуттям нових умінь для жінок. У нас є маленькі програми. Наприклад, у Мукачеві ми співпрацюємо з університетом, де підтримуємо семінари, воркшопи, щоб навчити жінок швацтву, а також з центрами зайнятості та приватними організаціями, які можуть зорієнтувати нас із ярмарками вакансій. Усього з початку вторгнення агентство ООН у справах біженців скерувало українцям 470 мільйонів доларів фінансової допомоги. Крім того, ООН та партнери звернулися до донорів із проханням надати 4,2 мільярда доларів США для підтримки постраждалих від війни громад в Україні, українських біженців та приймальних громад протягом 2024 року. Ірина Марків, Олександр Кругляков, Максим Чеблін, Євгеній Камінський. Подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.